Російські війська обстріляли Миколаїв. Загинув чоловік. Гасять пожежі, ремонтують водопроводи, підключають світло та розвозять гуманітарну допомогу. Як місцеві жителі влаштовують побут під обстрілами в Шевченковому – дивіться далі. Операція «Підкова». Із зони бойових дій до Миколаївського зоопарку евакуювали двох поні. Один загиблий та поранені. Внаслідок ранкового обстрілу Миколаєва російськими військами одна людина загинула. Є постраждалі. Про це повідомив прес-офіцер обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Зранку миколаївці почули потужні вибухи. Російські війська обстрілювали житловий мікрорайон міста. Застосували далекобійну важку артилерію. За попередню інформацію, одна людина загинула. Є поранені. Около 10 утра спочатку був один взрив десь вдалекі. Потом минут через 5-10 був второй взрыв, и с разницей минут в 10 был третий. Между той машиной и воротами гаража стоял водитель этой машины, он сейчас уже все. Олексій розповідає, загиблий чоловік, його товариш, приїхав до нього. Ну и приїхав товариш, позвонив, говорит, виходи. Я когда выходил, помню, что надо набрать воды на кофе. Возвращаюсь назад, слышу взрыв. Выхожу, а тут, как видите, товарища убил. Один зі снарядів впав у дворі Олега. Чоловік розповідає, в момент вибуху перебував в будинку. Дивом вдалося вижити. Нічого не чув. Було тихо, спокійно. Сидів, смотрел новості. І тут щось неожиданно як бабахнуло, уши заложило. Пыль, как туман, полная хата. Я понял, что где-то что-то взорвалось. И слышу, сосед пришел, вот это ж, и кричит: «Олег, Олег, живой?» Я говорю: «Да». А с потолка вот такие куски штукатурки попадало. Половина этого забора находится внутри дома. Мебель побитая, электроника частично побитая. Внаслідок вибуху вщент зруйнований паркан біля будинку Олексія, пошкоджені вікна, двері та стіна. 10 где-то был взрыв, примерно в без 10-10, а за полчаса до этого начались прильоти утренние. И после первого я уже понял, что очень близко все происходит. Тут буквально все у нас на районе взрывалось. Тут вот буквально с первого взрыва пришлось бежать. Прижаться к полу и ползти в коридор, там где, как правило, две стены. У меня там типа погреба. Вот. И я пошел в ту сторону, и, собственно, в этот момент произошел, так сказать, прилет. Внаслідок вибухів зруйновано декілька житлових приміщень, пошкоджено систему електропередач. На місці працюють комунальники. Вкотре ворог використав проти мирного населення системну установку «Піон», яку розміщує на території тимчасово окупованої Херсонської області. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Село Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, під постійними обстрілами російських військ. Чоловіки села, які залишилися, організували добровольчий батальйон. Вони гасять пожежі, ремонтують водопроводи, підключають світло та розвозять гуманітарну допомогу. О, вже відбили. Відбили, хорошо. В селі Шевченкова внаслідок обстрілів постійно виникають пожежі. Горять будинки, поля та склади. Віталій з командою працює в усіх селах громади. Ми займаємося, підтримуємо наше та село, хоч трошки. Коли та прильоти сильні, то буває по два, по три пожара в день. На цій машині ми вже виїхали 10 разів на пожари. Помагаємо, на заводу Тайнагра тушимо, виїжджаємо в село Шевченкова, Луч, Южний. Два дня тихо, два дня та бомблять. Чоловік розповідає, організували з друзями добровольчий батальйон, аби допомогти тим, хто залишився, та рятувати села.
после та прильота, после та бомбежек, то восстанавливаем газ, свет, воду. Когда есть пожары, то тушим их. У нас на добровольцев 5 человек. Пожарную-то машину взяли в поселке Луч. Она там-то стояла-то под завалом, и хлопцы помогли-то разобрали-то, и она там так и оставалась. Мы трошки это восстановили, что дали та волонтеры форму, так и ездим. Топливо-то тоже надают-то волонтеры. Коли сильні та прильоти, коли набомблять, то вон дзвонять, кажуть, ми не можемо туди їхати, там іще по якоїсь ситуації. Ми сідаємо та на свої та машини та забираємо з міста з Миколаєва. Так само людей та возимо та на своїх та машинах. Мої допомоги. Село Шевченкове. Хлопці працюють. Перегружають. Через обстріли чоловікам доводиться постійно ремонтувати водопроводи. Олександр згадує, як під час роботи почався обстріл. Чим прорвало водопровод у нас в селі, і з хлопцями поїхали відремонтувати. Копали яму екскаватором, знайшли трубу для прорвання. Полізли робити. Я там поліз вниз робити, ставити заглушку. Почало прилітати. По одному дому прилітало, по другому повалило там криші, поламало цей. Вроді би прикратилося, я сидів це время в ямі. Внаслідок обстрілів вщент згоріло приміщення, в якому зберігалась гуманітарна допомога. Олександр Мітін розповідає, пожежа розпочалась вночі. Там туди привозили речі. І час ночі позвонив мені Віталя, ну і сказав, що був типу приходу, треба бігти тушити. Прибіжали, вже, короче, не було що спасати. Все вже повністю згоріло, тільки, стояли, ждали, щоб далі, розпространення вогню не було. Селище обстрілюють з артилерії, яку ворог розміщує в Херсонській області. Внаслідок вибухів пошкоджена будівля школи. В приміщенні повилітали усі вікна та двері. Значних руйнувань зазнав кабінет директора. Повністю зруйноване приміщення місцевого магазину. Власник Олександр розповідає, відновлювати вже нічого. Це було таке привітання з 9 травня. Це 9 травня, рано вранці, о 6-й, по-моєму, годині, десь був танковий обстріл, танки, урагани. Була частина пошкоджена даху трохи раніше, а основна оця частина пошкоджень була 9 травня. Бо ми приїжджали, хотіли трохи підремонтувати, то і все. А 9 травня вже нам показали, що ремонтувати поки нічого. Приміщення зруйноване, нічого. Буде перемога, все відновимо. Будинок чоловіка також зазнав руйнувань. Якраз такий район у нас, я живу на краю села, то теж постраждав одним з перших, то хоч дах поки що є на будинку, а так то в двір. В двір і коло двору прилітало вже близько 5 раз, то вже там дуже багато пошкоджень, нема вікон, нема дверей, паркан пошкоджений, сараї пошкоджені, таке. Ситуація важка, скажімо так. Он якраз зараз зйомка проходить на фоні вибухів. Тобто бувають обстріли, буває тихо, але частіше все-таки про десь обстріли, часто в село прилітає, часто десь по околиці. Тобто поки що небезпека не спала, людей в селі небагато, люди бояться. Зараз поїдемо. Ви сказали нам, що воно движеться чи не движеться? Все буде хорошо, ви ж бачите, вже второй день тишина. Оце й пугає. Все нормально буде. Так. В селі залишилось близько 500 людей. Світлана – одна із тих, хто не хоче покидати домівку. Чекає на перемогу. Сьогодні затіш'є. То стріляють. Тільки хто куди, ми вже навіть не поймемо. Людей немає. Майже немає. Так, як на війні живемо. Все є. Спасибо вам.
Тишини і миру. Миру, щоб всі верталися додому. Уже так хочеться, щоб... Представників місцевої влади в селі не залишилося, тому чоловіки організовуються самостійно. Допомагають поліцейський та священик. Для того, аби продовжувати роботу, говорять, потрібне пальне. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Вночі один із районів Миколаєва зазнав обстрілів реактивною системою залпового вогню. Пошкоджено приватний житловий будинок. Постраждалих нема. В результаті потрапляння ворожих боєприпасів та їх уламків у Галицинівській громаді зайнялась пожежа господарчої будівлі та сухої трави на відкритій території. Ворог продовжує нищити і мирні населені пункти, і сільськогосподарські угіддя. Ранком знов важкою ствольною артилерією типу «Піон» обстріляно житлові квартали Миколаєва. Пошкоджено приватні будівлі, автівки, є загиблий. Інформація уточнюється. За минулу добу на Миколаївщині поранено 29 людей, дітей серед травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на 6 червня в миколаївських лікарнях перебуває 286 людей, ще 41 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 5 червня на Миколаївщині сталися 7 пожеж, 5 з них – внаслідок бойових дій. Всі пожежі виникли на території Миколаївського району, який щодоби обстрілюється військами Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Зранку 5 червня горів хвойний настил та лісові насадження Галицинівського лісового урочища. На вулиці Рибацькій у місті Очакові сталися 2 пожежі, зайнялась покрівля житлового будинку на стадії будівництва та загорілась будівля, яка експлуатується. На вулиці Ольвійській, село Куцуруб, горіла суха трава на площі 500 квадратних метрів. Вдень через потрапляння боєприпасів та їхніх уламків внаслідок бойових дій на вулиці Шкільній села Лупареве Галицинівської територіальної громади горіла господарча споруда, суха трава та солома. Близько 23:00 війська Російської Федерації знову обстріляли корабельний район Миколаєва, пошкодили приватний житловий будинок. Втрати російських військ станом на 6 червня. Особовий склад – близько 31 250 осіб. Танки – 1386 одиниць. Бойові броньовані машини – 3400 одиниць. 690 артилерійських систем, 207 реактивних систем залпового вогню, 96 засобів протиповітряної оборони, 211 літаків, 551 безпілотний літальний апарат, 176 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2395 одиниць, спеціальна техніка – 53 одиниці, 13 кораблів та катерів, збито 125 крилатих ракет. Слава ЗСУ! 3 поні намагалися евакуювати, довезли 2 – Валета та Поняшку. Обидва поранені. Гривістих бійці Збройних сил України привезли з Херсонської області, а прихисток вони знайшли у Миколаївському зоопарку. Про це кореспондентам Суспільного розповів військовослужбовець Збройних сил України Сергій Белінський. Це поня, Поняшка. Таке ім'я тимчасово дали конячці. Поряд Валет, її батько. Їх евакуювали з-під обстрілів тимчасово окупованої Херсонської області. В вольєрі для годування обидва поні знаходяться недовго, більше полюбляють гуляти. А зараз вони займають територію жирафів. Такі часи, говорить Віра Журавльова. Условия вполне приемлемые. Здесь у них вот кормовой отсек, есть кормушка, поилка, соль, лизунец. Мы поставили их полностью на довольствие, на наш рацион. Кроме того, у них огромный вольер с выпасом, они могут пастись, ходить по траве. И, в общем, условия вполне приличные, нормальные условия для этих животных. Привезли їх бійці однієї з бригад Збройних сил України. Пара їсть овес, буряк, моркву. З апетитом все гаразд, говорить директор зоопарку Володимир Топчий. Сейчас они находятся у нас, нашелся уже хозяин, к сожалению, он тоже ранен, вот, и сейчас не сможет забрать этих лошадей, пока они будут у нас, вот, дальнейшая судьба, ну, посмотрим, как сложится наша жизнь.
У коней є поранення, але не критичні. Обидва гарцюють територію загону та їдять траву. На обстріли не реагують, тримаються разом. Коли привезуть документи, які підтверджують право володіння тваринами, їх віддадуть власнику, розповів Володимир Топчий. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Аскольд Крушельницький, журналіст, спеціалізується на новинах, пише для британських видань, головним чином для газети «Таймс». Народився у Лондоні в родині переселенців з Галичини. З 2011 року живе у Вашингтоні. Почав відстежувати війни та конфлікти 1980 року в Афганістані. Я був журналіст, я був в групах муджахедів, котрі воювали проти радянського війська. В Срі-Ланка, в Ливані, в Сирії, Нагорного Карабах, всі війни бувшої Югославії. Спостерігав за революцією гідності, був у Сімферополі, коли там з'явилися зелені чоловічки, потім у Донецьку бачив захоплення будівлі облдержадміністрації, часто бував на Східному фронті. Цього року приїхав до України 16 лютого, відчуваючи, що повномасштабна агресія Росії неминуча. Я був переконаний, що війна буде, оскільки я слідкую за Путіним вже більше як 20 років і читаю історію Російської імперії. І для мене то було 99% певно, що вони це зроблять. То я зустрів війну 24 лютого в Северодонецьк. Я Захарченко Микола Іванович, питання про те, чим відрізняється нинішня війна від тих, що він бачив раніше. Від часів Другої світової не було такі великі масштабні війни в Європі. І я їх таких не бачив деінде. Я Захарченко Микола Іванович, працюю у Державній пожежно-рятувальній. Я зрозумів вже з початку війни, що Миколаїв – то є ключове таке місце, що російські збройні сили, орки, їм це потрібно місто, як в великому плані зайняти цілий Чорноморський берег, але цієї дороги також то є вороти до Одеси, і на мене імпонувало, як хоробро, як сильно тут люди відстоювали досить страшні напади. Про існування Дня журналіста, що відзначається в Україні 6 червня, Аскольд не знав. Ми такого дня не святкуємо на Заході, в Британії і в Америці. Я тепер живу в Вашингтоні, в Америці, і там такого свята нема. Мабуть, треба запровадити його. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. Червня в Миколаєві очікується ясна погода зранку та хмарна з обіду і до вечора. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 17 градусів вночі і до 28 в день. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 58%, в день знизиться до 29%. Тиск 762 міліметри ртутного стовпчика.